Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посеред нас. Акафист Святому Кресту Господньому включає в себе повну інформацію із Євангелія. Но для нас нині подивимося на один із моментів, коли Ісус приведений на суд до Пілата. Пілат був тоді губернатор великої території в Римській імперії. Він відповідав за мир на тій території, і от привели Ісуса до Пілата. Тоді Пілат хотів узнати вину, но видів, що вини не є. Приходили свідки, вини не обнаружувалося. Пілат всячески, як чиновник, глядав можливості відпустити Ісуса. Мало того, його жона прийшла і сказала йому, що мала сон, по котрому їй було сказано: передай чоловікові, аби ніч не робив сьому праведникові. Пілат узнав від жони інформацію і так хотів зробити щось добре, но будучи бездуховним, будучи не церковним, будучи на той час ще й невіруючим, просто був обикновений собі твердий чиновник, який позирав і свою вигоду, то рішив відпустити Ісуса, як по обичаю одного відпускали связня. Но уже книжники і фарисеї пропаганду включили, і люди, котрі казали Осанну сину Давидову, наслухавшись телевізорів, почали кличати: «Розпни його». Це означає, що не просто люди тепер стали інакші. Така природа, що чоловік впечатлительний. І якщо чоловіку сказати 5-6 раз, що він нерозумний, і сказати на вищому уровні, він почне вірувати, що він нерозумний. Так, із тих віків ми видимо, як інформація збиває чоловіка з толку. Іменно люди були збиті з толку. Почому? Бо сказали, що ми чекаємо національного освободителя. Ісус не робить переворота ніякого. Каже: царство моє не од міра сього. Що значить не од міра сього? А вони чекають царя сього міра. Інтересно, що підійшов Пілат до Ісуса і сказав Ісусові: за що ця обвиняють? А Ісус відповідь йому не дав. Це була, на погляд Пілата, дерзость. І він тоді висказав свою власть. Ти знаєш, хто я? Я не простий чоловік, я губернатор. Я власть маю або тепер відпустити тя, або розп'яти тя. Так думає кожний чиновник, як думав Пілат. Відповідь Ісуса конкретна: не мав би ти на мені ніякої власті, а ще не би ти дано було свише, бо так предусмотрено, щоб Син Чоловічий зійшов з небес і був преданий розп'яттю. Це замисел Божий. І ми сьогодні, коли кажемо таким мудрецям, сьогоднішнім Пілатам: не мали би ви ніякої сили над нами, якщо би не попустив Бог, коли нам пострадати, щось потерпіти маленько, не мали би. А раз попущено, так значить не случайно дам Господь нам таке іспитання, щоб і ми нині акуратно потерпіли гонення від чиновників. Ну і що? Не смертельно, неприємно, тяжко, однако як спасительно, щоб ще раз подивитися, як Ісус вирішував питання скромненько і по-духовному. І ми молимо Господа: Боже, поможи нам, щоб ми тут на землі теж не дуже надіялися, що якісь там Пілати земні щось нам зроблять. Основна угроза для нас – ми самі, наші гріхи, наші падіння. Основна угроза – наша неуважність, коли неготовність нести крест, подвиг постай молитви. Все остальное Господь контролює. І навіть сказано в Євангелії Христом таке слово, котре нас воодушевляє. Хто із нас волосся своє на голові рахував? Ніхто. А хто знає, скільки волосся на голові? Ніхто. А Бог знає. І Бог відповів нам прямим словом: і волос із вашої голови не впаде без волі Отця Небесного. Тут маємо відповідь, як нам поступати. Господи,
Поможи нам, щоб ми ніколи не боялися нікого в цьому світі, щоб нинішні і вчорашні, і завтрашні пілати, як бися не гошили своїми возможностями. Їхні возможності заключені у рамки, що Бог попустив. Не більше, не менше. А якщо Бог попустив нам потерпіти лікарство, таблеточку, укольчика, напасть, приймім во спасіння душі. Бо так поступаючи, будучи всегда послушні волі Божої, ніколися не будемо збивати з толку, чому що происходить. Ми знаємо, що происходить, все происходить по волі Божої і во спасінні наших душ. Стоя у креста Господнього, ми також хочемо помнити крест Господній, не случайна жертва. Бог зійшов з небес, щоб бути розп'ятим на кресті, як на жертвеннику, на котрому возляла жертва сам Господь. Це була жертва за род людський. Не так, як в Старому Завіті ягнятко приносили маленькое. Тепер уже на кресті розп'ятий, принесений в жертву не маленьке ягнятко, а агнець Божий, сам Син Божий. А тому для нас крест стає тим древом, на котрому висять плоди вічного життя, тіло і кров Христова. То, що Адам і Єва мали також таке дерево в раю, і коли їх вигнали оттуда, вони перестали причащатися. Ми во Христі Ісусі, в кресті Господнім знову получили дерево вічного життя і на ньому висящі плоди тіло і кров Христова, котру получаємо в причащенні. Господи, благослови нам приобщатися плодів із дерева вічного життя, щоб і тут на землі бути твердими, благословенними, а в вічності із-за причащення і духовного подвига змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.